Дільшот Назаров. Невже вийшов в лідери? Дільшот Назаров, ні, не вийшов в лідери. 76 метрів летить молот у Дільшота Назарова. Він згоден на те, щоб порахували цей результат, але явно цей результат не буде високим. Лідером залишається Павел Кривіцький з Білорусі. Це була спроба номер 3, а далі після Дениса Лук'янова